кілометрами зруйнованих надій, що у відстані дорівнюють життю. Вони шляхом із понівечених мрій неупинно залишаються в строю. Коли шириться країною тривога, а у небі птахи смерті гуманять, вони впевнено рушають у дорогу, рятуючи щодня людські життя. Коли сонце вигляда за небокраю, і світанок тихо місто накрива, вони, випивши гарячу каву, вирушають дорогою в міста. Неважливо, скільки піде часу, їх маршрут прокладено вперед. День та ніч вони тримають варту. Їхній фронт – це відстань тисяч верст. Не забуваємо, треба відновлювати Україну і допомагати людям. Всім!